Мы хотим услышать секреты успеха номинанта из Германии Эрола Каплана. Hallo zusammen, mein Name ist Errol Kaplan und ich bin seit September 2020 als aktiver Berater beim Tierschutzunternehmen tätig. Ich habe innerhalb eines Zeitraums von circa 10 Monaten die Karrierestufe 8 Sterne erreicht. Ich würde gerne mein eigenes Karriererezept mit Ihnen teilen. Zunächst sind meiner Erfahrung nach folgende drei Punkte für einen erfolgreichen Start sehr wichtig. Der Glaube an sich selbst, der Glaube an das Unternehmen, der Glaube an sein Team. Erst wenn diese Aspekte sichergestellt sind und wir uns Disziplin und Teamwork auf die Fahne schreiben, steht einer erfolgreichen Berufskarriere bei Tiens nichts mehr im Wege. Außerdem besteht unser Erfolgsrezept darin, immer am Ball zu bleiben, das Ziel vor Augen zu behalten, sich auf die eigenen Aufgaben zu konzentrieren und im kontinuierlichen Austausch mit den Sponsoren zu bleiben. Mein Erfolg gehört nicht ausschließlich mir, sondern in erster Linie habe ich meine Karriere, meinem Team, meinen Sponsoren, Herr Mevlüt und Frau Ismigül Eren, Herr Gürtürk und unserer Landesmanagerin, Frau Sun, zu verdanken. И мы передаем слово в нашу солнечную Украину. Оксана Аглобяк. Всім доброго дня, звати мене Оглобяк Оксана, Україна, місто Івано-Франківськ. З компанією Tiens я познайомилась через продукт, як у мене було питання по здоров'ю. Після того я почала працювати з компанією, будувати тут свій бізнес. За 2,5 роки я закрила статус 8 зірок. Зараз у мене дуже велика команда, дуже багато вдячних клієнтів, які також забрали питання по здоров'ю. Я щиро вдячна голові правління ліцензіанню за дуже крутий продукт, за дуже круті можливості. Завдяки компанії я вже забрала дуже багато мотиваційних, більше як на 100 тисяч. Дуже багато реалізовано моїх цілей. Я дуже багато забрала промо, і я щиро вдячна адміністрації Україна, я щиро вдячна голові правління ліцензіювання за те, що я змогла відвідати індустріальний парк і побачити все на свої очі, наскільки потужна є компанія. Я щиро бажаю всім дистриб'юторам якнайшвидше закривати кваліфікації, досягати своїх цілей і бути кращою версією себе. Всім гарного дня! Спасибо нашим лидерам 8 звезд. Они очень хорошо потрудились.